Маємарафон «Єдині новини». В ефірі інформаційна служба «Інтера» і програма «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Повномасштабна війна Росії проти України триває вже 8 місяців. Війна загалом триває з 2014 року. Але чи був мир до 2014-го? Чим була Україна для Росії і чим Росія була для нас? Тепер в українців не виникає сумнівів у тому, що образ ворога українця для росіян створювали набагато раніше, ніж 2014-й. Коли ж ми усвідомили, що маємо справу не з яким не з братським народом, а з убивцями, гвалтівниками, які ненавидять Україну і жадають її знищити? Як змінювався образ сусідів у свідомості українців? Який він зараз? Як ми визначаємо нашого ворога? І як таке визначення впливає на наше самовизначення та на цілі нашої визвольної війни? Про це говоримо сьогодні і наші співрозмовники. Це Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій, і Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Вітаю. Вітаю вас, панове. Отже, я думаю, що зайти варто з питання, на вашу думку, відколи створювався образ ворога-українця для росіян? Як вважаєте? Дякую. Мені здається, що, власне, цей образ існував завжди. Якщо ми подивимось на системні документи, які випускалися стабільно там росіянами в будь-якій їх формі, починаючи там від царських якихось часів, то завжди Україна, як незалежна держава, виявляла для них загрозу. І сучасна Росія, вона, власне, там всі, багато хто зараз посилається на концепцію Дугіна, де дійсно сказано, що навіть просто існування України – це є загрозою існування Росії. І, власне, створювався образ, скажімо так, він був, можливо, менше ворога, але більш такого селянина, неосвіченого, когось, хто є підлеглим, когось, хто є слабкішим, дурнішим. Тобто це йшло таке дезавоювання, власне, гідності, сприйняття себе, і цей образ постійно нав'язувався. Да? В потрібні моменти вони дійсно включають цю ворожість, тобто вони починають формувати. І ми можемо згадати, що, наприклад, в 2014 році, коли пішов перший напад, Росія не сприймала, росіяни пересічні не сприймали Україну як ворога. А вже пізніше, коли почалися заміри суспільної думки, то от тоді полізло сприйняття, власне, ворожості України. І, власне, воно набуло такого свого, ну, вирішального значення злету вже десь там 16-17 рік, коли було зрозуміло, що Україна не буде піддаватися на російські маніпуляції і входити в зону впливу. Тобто, фактично, іншими словами, ви повідомили, що оцей образ ворога, він живрів, він десь він мав історичне підґрунтя історичне, так? І десь в районі 15-16 років, можливо, 17-го, так? Його розпалили знову. Активували. Так, активували. Так. Тобто, можна сказати, що Росія має такі, якби, заготовки, які активує у потрібний момент. Ми можемо так сказати? Чи? Ну, да. Ці заготовки можуть змінюватись, і вони змінюються постійно, тому що Росія не володіє стратегією. Вони, власне, працюють в теорії хаосу, скажімо так. Тобто вони знаходять якісь слабкі місця або дивляться, як міняється ситуація, і використовують їх таким чином, вкидаючи якісь або вдаються до абсолютно нелогічної дії. Ну, да, тут іноді незрозуміло взагалі. Тобто в їх логіці ця дія може бути логічною. Да, ми просто живемо трошки в іншому світі, з трошки іншим сприйняттям. Ми намагаємося вибудувати взаємовигідні стосунки. Ми ближче до європейської ментальності, тому нам ця логіка здається дивною. Але вона існує. І, наприклад, якщо ви подивитесь навіть на зміну риторики за період цих 7-8 місяців, то ми починали з того, що України не існує, вона здасть. Що це помилково, що Україна вручається і треба здаватися. Ленін потім створив Україну, ніякої України не було. Потім ми перейшли так до того, що ми воюємо з НАТО і що України нацисти. Але якщо ви подивитесь на останній місяць, то нацисти зникло з обіходу і з'явилося слово терористи. І це якраз от відбувається, вони відслідкували, що зараз Україна робить багато зусиль для того, щоб визнати Росію державою-терористом. І вони, власне, намагаються те саме, умовно кажучи, розвернути дзеркало і відобразити Україну як державу-терористу. Відзеркалювати. Да. Пане Сергію, а ви що вважаєте з приводу
нас як ворогів для них з приводу цього образу? Ну так, дійсно, ми можемо прослідкувати тенденцію, що включався оцей маховик розлюднення, це, власне, цього інформаційного розлюднення, якраз в моменти, коли ми чинили опір. Тобто, коли у нас відбувалися якісь суспільні потрясіння, коли ми фактично обирали західний курс, а не, скажімо, той східний російський. Коли ми почалися маріонетковим режимом. Ще раніше. Ми повинні розуміти, що фактично оця вся історія нашої боротьби, нашої визвольної боротьби, тобто і ОУН, УПА і тому подібне, тобто воно викликало, звичайно, що репресію. І тоді потрібно було розлюднити і сказати, що це українці, вони якісь неправильні, і їх треба було розлюднити. А от совєтські люди, тобто ці громадяни УРСР, от вони були якраз норм. І після цього бачили це саме на початку 90-х років. Тобто, та дійсно, ці всі вусати, такі сало-шаровари і вся ця, власне кажучи, та показушність, вся ця шароварщина, де намагалися зобразити нас якимось, ну, такими, скажімо, недалекими. Бачили це, звичайно, що в 2004 році, коли вже самі росіяни і Росія відчули для своєї державності загрозу, так як виходило від нас, від помаранчевої революції. Ну, і сповна це, звичайно, ще в 2014 році. Всі ці мальчики в трусиках, розп'яті снігирі, там з'їдені і тому небилиці, я не знаю, як... Для нас здаються небилиці. Угу. Але якщо ми подивимося на канали поширення цієї інформації, тобто ми розуміємо, що оця планка оцієї брехні, вона значно завищується в хворих суспільствах, і такі суспільні групи, вони менш критично сприймають таку інформацію. І ось тому, звичайно, що я от абсолютно погоджуюсь, Росія сьогодні, ми можемо собі уявити, вони не вигадують своїх стратегій, вони просто дзеркалять наші фактично прийоми. І дійсно, коли всі наші політики, дипломати на всіх рівнях казали, що Росія – держава-терорист, тобто наші громади, і я, до речі, тут величезну роботу зробили наші громади, які по всіх країнах наших західних постійно виходять з цієї і б'ють в цю одну точку. Привчити світ до цієї думки, визнати Росію державою терористом. І росіяни нічого не придумали альтернативного, тобто вони вирішили просто дзеркалити, і тому вони вже програли інформаційно. Ось тому ми, можна сказати, якщо брати ось історичну цю ретроспективу, то за ці роки ми перехопили ініціативу навіть в такій інформаційній боротьбі. А от скажіть, перехопили ініціативу, це буквально означає, що ви маєте на увазі, що спочатку її не було. Чи був у нас образ ворога росіянина? Ну, скажімо, там, до 2014 року. Я от не можу пригадати. Так, у нас були якісь анекдоти, але вони були досить гуманні. Якщо це був гумор, ну, це гумор. Завжди історія така розповідалася з позначкою, що, типу, ну, це гумор, ми просто сміємося. Але от такого ворога, от ворога-ворога просто, так, такого образу не було. Був якісь там підколи, не більше. Коли сталося, коли виник цей образ ворога російського? Я зараз питаю не тому, що там я вважаю, що це погано, це правильно і абсолютно розумно, ми воюємо. Коли українці налаштувалися нарешті на правильну хвилю, що до нас прийшли гвалтівники, вбивці, я не знаю, хто ще, не люди. Але чи можна трошечки підкоригувати? Тобто, прошу. У нас не був цей образ масовим. Тобто ми повинні розуміти, що в свідомості українців, всіх, хто хоч трошки вивчав історію, тобто хто вивчав, власне кажучи, свою державу і її будівництво, розуміли, що росіяни – це наші екзистенційні вороги. Тобто це беззаперечно і це доводить сотні років. Звичайно, що під впливом, знову ж таки, окупації і окупаційної пропаганди в нас формувався міф про всі ці братні народи, ніби є якісь більш братні, а якісь менш братні. Ну, тобто абсолютна дурниця з позиції будь-якої логіки. Але у нас він був вкорінений, цей міф. Це був в нашому оточенні, в більшості людей. Але після кожного такого потрясіння кількість людей, які розуміли, що Росія все ж таки це ворог, він постійно збільшувався, цей відсоток. І, звичайно, що так, Україна це дійсно це велика держава. Тобто ми не там не Грузія, не Молдова, де можна швидко змінити ось такі тектонічні зміни суспільної світу. Багато. Так, нас багато, ми різні, ми дуже, дуже поділені десь по якимось своїми інтересам. Тобто і тому для того потрібно було, звичайно, що набагато більш таких яскравіших. Тобто мусила бути боротьба.
боротьба. І фактично те, що ми не зробили в 90-х роках, тобто те, що ми пишалися, що ми, мовляв, так мирно відійшли, розділили і тому подібне, ну, нам довелося це робити з 2014-го і ось тепер. Тобто це та сама боротьба, яку це наше домашнє завдання, як і будь-якої нації, яка хоче мати свою національну державу, і воно не виконане. І треба розрізати цю пуповину з оцією квазі-імперським утворенням. Я би вдавався до образу пуповини, бо пуповина це пов'язує з матір'ю, а не це з якимось правда, незрозумілим. Всі кажуть про пуповину. Я згоден. Якщо можу додати, прошу, ви можете абсолютно. Власне, образ того ворога, про якого кажете ви, він з'явився після Бучі. Після Бучі. От я, власне, до того і це було навіть 14-й рік, він не вніс. Все одно було багато людей, які вважали, що ну, якось можна пройти, що вони все одно є нашими сусідами, і так і є, вони все одно є нашими сусідами, що нам треба вибудувати якусь там іншу форму відносин. Скажімо так, активувались в 14-му і пізніше, а виключно ті, які були на фронті, або ну, активно допомагали фронту, які приїздили, які бачили, які відчували, які знали про тортури, які знали людей, які були там на підвалах, в ізоляції і так далі. Про ті смерті, які траплялися. Тобто ті люди, які пройшли через каток 2014 року, вони вже розуміли, з ким ми маємо справу. Ну, а решта України... Вибачте, от я зараз перерву. Насправді, я знав кількох людей ще до лютого цього року, котрі вже через подібне проходили. Це люди з Донецьку. А з Донецька, котрі були отам на тому мітингу на підтримку України, котрі просто порізали Євромайдану, там. Так, Євромайдан, це перше. І ті люди, котрі потім, я знаю навіть людину, це наш колега, журналіст, котрий свого часу попав те, що називається на підвал Донецьку. Це абсолютно російськомовні люди. Ну, в побуті. Але вони чудово говорять українську, але в побуті можуть казати. Але вони ненавидять все, що пов'язано з руським міром. Це абсолютно, ну, є. І ці люди були носіями оцієї ненависті і неприйняття руського міра вже досить давно, до цього року, до початку повномасштабної війни. Ну і нарешті, коли 31 березня цього року, коли Буча була звільнена, і всі побачили, що там відбувалося. Абсолютно, тому що навіть на початку, ви ж давайте згадаємо, що люди виходили без зброї, зупиняли танки, намагалися вмовити. Та? Тобто так, ми зараз розуміємо, що розмовляти з цими людьми нема про що, треба першим стріляти. А на той момент люди намагалися сказати, що може люди не розуміють, що може солдати, яких послали, не розуміють, що може вони відмовляться. Тобто була надія на те, що можна переговорним шляхом, перемовинами вирішити зупинити це вторгнення. Більша частина експертів, істориків і тих, хто був пов'язаний з безпекою оборони, були абсолютно впевнені, що домовитися не вийде, що треба воювати. Так, ми покладали величезні надії, в тому числі на загальнонаціональний спротив, який, власне, і спрацював. І от зараз ми маємо той образ ворога, який дійсно ну, як мінімум, убезпечить на кілька поколінь наперед українців від неправильних кроків. Ви зараз торкнулися дуже важливої теми. Я планував це питання ближче до кінця, але вже якщо зайшла мова, образ, який збережеться, образ ворога, який збережеться на кілька поколінь, правда? Чи варто це робити? Чи потрібно це робити? Чому ми втратили, до речі, якщо тепер, то ми розуміємо, що не все, що розповідала, м'яко кажучи, не все, що розповідала радянська пропаганда про українську історію, було правдою. Це так, не так, слухи, а моєї смерті сильно преувеличені. Це приблизно така сама, такий самий жарт, вже вибачте мені. І ми розуміємо, що приводів для того, щоб вважати росіян ворогами, в нас, в нашій історії, було от більше, ніж ми можемо собі уявити. Але всі вони через підробку історії тої самої Москвою. Вони просто до нас не дійшли. Я пам'ятаю своє дитинство на Західній Україні, там ще можна було тоді зустріти людей, котрі казали, що москаль? І то сприймалося більш з гумором, ніж, ніж в серйозному ключі. Чи маємо ми зараз у світі, де інформація зберігається і транслюється миттєво і надійно, зберегти це? І скільки це треба зберігати? Який, як це, термін давності у цього? Ну, мені здається, що зберігати це потрібно, тому що це питання виживання. Да? І ми маємо розуміти, що наші діти
а діти наших дітей ніколи не будуть довіряти росіянам. І це має бути такий раціональний, умовно кажучи, підхід, тому що якщо від цього залежить наше виживання, ми маємо постійно інвестувати в армію, ми маємо постійно бути в готовності загального суспільства, ми маємо розуміти, що на нас будуть чинитися інформаційні впливи, і ситуація навряд чи зміниться там в якійсь осяжній перспективі, тому що така форма правління і така форма існування для Росії, вона є природньою. Тобто вони завжди такими були, і, на жаль, я не бачу перспективи того, що вони зміняться. Тому це наша стратегія виживання, і ми маємо це робити виключно для того, щоб, переводячи це в раціональне русло, бути готовими і вибудовувати союзи міжнародні, готувати населення, готувати укріплення і бути готовими. Я лише додам, так, я абсолютно погоджуюсь, що так, справді, це нарешті, нам треба просто чесно визнати, що росіяни – це є наші вороги. Тобто і все, і наша держава, і наша сутність, вона, і виживання, знову ж таки, України. Дозвольте мені навіть процитувати, навіть виписав. Про це кажуть українські митці, пророки і хто там ще в одному обличчі. Лесь Подерев'янський, інтерв'ю на одному з телеканалів 27 лютого 2015 року. Буквально, Росія – наш природній ворог. Так, так, це було, і цей факт не можна заперечувати, звичайно ж. Це об'єктивна дійсність. Але, знову ж таки, що нам робити з цим? Бо ну, не можна просто когось сказати... Проблема якраз тому, що з цим робити. Так, так. І ось тому, я думаю, що дуже правильно є вимагати, знову ж таки, і думати, як в міжнародній, в цьому укладі, переформатувати Росію з тим, щоб була повністю реалізована принцип денацифікації. Тобто, треба, ну, чесно сказати, це є людина ненависницьке, шовіністичне, нацистське державне утворення. Ви зараз говорите приблизно, торкаєтеся тої теми, якої торкнулася пані Аліна. Дивіться, Росія в цьому вигляді абсолютно наш ворог. Без проблем. Тобто з проблемами, але без сумнівів. Якщо Росія, уявімо, трапилося диво, Росія змінилася і денацифікувалася. Отут настає цікавий момент. Чи вона перестає бути нашим ворогом? Такий момент. Як вважаєте? Питання в тому, чи вона перестає бути Росією в цьому вигляді, в якому є. Тому що ну, не може бути оце квазі-імперське утворення. Угу. Тобто не може бути, не може мати оцей інтенсивний шлях розвитку. Правильно мене зрозумійте. Я зараз не намагаюся виправдати Росію. Абсолютно. Я намагаюся збагнути, що робити нам, моїм дітям, вашим дітям і онукам. Так? Коли там... Колись і нас не стане. І хто їм розкаже про те, що було 2022 року, як ми всі афанарілі, м'яко кажучи, 24 лютого, і багато людей не вірили, що Росія нападе саме через те, що не бачили в Росії. Так, вони дивні, вони якісь там, вони нас не сприймають, але вони, ні, ну так, щоб Росія напала, та ні, ну я не вірю, казали люди. І тут 24 лютого. Це ж наші брати, ну як так можна? Та які вони там нам брати? Ну так, дехто так вважав, так, абсолютно. Що з цим робити? Що ми, куди, в які царини, в які потоки ми маємо вживити думку про те, що діти, це нам не друзі. І в будь-якому разі не брати. Як, з чим ми маємо працювати? Ми маємо працювати, перше, з нормальним викладанням історії України. Історія України. Тому що, якщо ви подивитесь на всю історію України, ви чітко зрозумієте, що завжди загроза виходила, да, виходила загроза. І якщо ми з цим працюємо, не, ще раз хочу сказати, не фальсифікуємо, не намагаємося вип'ятити якісь речі, але показуємо, тобто, раніше всі країни, всі держави, скажімо, намагалися поширити свій вплив і територіально збільшитися, да? Але... Скажімо, різниця Європи полягає в тому, що вони відійшли від цього. Вони зрозуміли в якийсь період, що така політика, вона призводить до небажаних результатів, що є часи, коли ти виграєш, є часи, коли ти програєш, і краще будувати на інших принципах. Вони пережили цю імперськість свою, більша частина країн, і вони рухаються вперед. Росія цю імперськість не пережила. І навіть Британія, перепрошую, і навіть Британія зуміла трансформуватися абсолютно, з імперії в співдружність. Абсолютно, і всі зуміли.
власне, Росія є останньою імперією з імперським мисленням такою державою. І саме це і має бути, умовно кажучи, індикатором. Чи вірю я в те, що росіяни раптово зміняться? Ні, не вірю. Тому що я, по-перше, розумію, що повністю населення, яке зараз існує там, воно є погано вихованим, вони не знають, не вміють думати, а їм потрібен жорсткий лідер, який їх водить. Чи є альтернативні лідери в Росії, які би були, скажімо, іншого гатунку? Ні, немає. Їх особливо по відношенню до України? Ну, по відношенню ні до кого. Тому що так, русський ліберал закінчується на українському. Так, так. Вони, ну, дуже чітко там, мені здається, Кац, да, це такий російський теж типу опозиціонер, сказав минулого тижня в Твіттері, ми нікому нічого не винні, особливо українцям. Так. І це є абсолютно чітка позиція. Тобто вони всі виховані в цьому контексті, в цьому наративі. Тому денацифікація – це добре, але я не думаю, що денацифікація можлива в Росії, тому що їм нема з чим порівнювати. А ті самі німці, які проходили через денацифікацію, вони знали, як жити до, і вони знали, до якого нормального стану вони хочуть повернутися. Слухайте, для того, щоб людину денацифікувати, фактично, так? Для цього, по-перше, в людині, як мені здається, можливо, я помиляюся, в самої людини потрібно згенерувати всередині, щоб воно було оця міра добра і зла. А потім їй можна показати оці жахи, вона скаже, так, це однозначно зло. Але іноді здається, що оці от росіяни, котрі приходять у складі своїх цих бандформувань регулярної армії Росії на нашу територію, вони взагалі не знають, що називається, вибачте за сленг, не видять краєв. Тобто вони не бачать, де межі. Вони виросли в такій державі, в якій ні людське життя, ні повага до приватної якоїсь власності, ні повага просто до гідності людини, вона ніколи навіть не ставилася в якийсь там пункти, на які можна зважати. Вони такими виросли, вони всі такі. Діти, дорослі. І тому я не бачу перспективи денацифікації, на жаль. Якщо б можна було зробити демілітаризацію і змусити їх прожити кілька поколінь без зброї, коли вони не можуть реалізовувати свої агресивні наміри, можливо, це б спрацювало. Але це зараз це надскладне завдання, особливо беручи до уваги їх кількість озброєння і ядерну зброю і все інше. Тобто це, скажімо так, завдання на перспективу. Ну так, фактично ми вже з вами тут сидимо і вирішуємо, що би таке зробити з Росією. З нею треба щось зробити, але давайте повернемося все-таки для нас. Я поки готувався до програми, подивився, натрапив на інтерв'ю, воно середини серпня цього року, здається, 19-го, якщо я не помиляюся, це було інтерв'ю одному зі ЗМІ українських, і директор соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович, він, зокрема, в цьому інтерв'ю сказав, Росія стала ворогом для 100% українців. Тобто людина, яка займається дослідженням громадської думки. А для порівняння я знайшов цифру, що 10 грудня 21-го, тобто за 2 місяці до війни, таких було 72%. І той же пан Антипович у тому ж інтерв'ю вимовляє таке, каже, все російське, в тому числі мова, стало токсичним для українців. З цим я згоден. Але чи питання в тому, чи достатньо токсичності лише? Ну, знаєте, токсичного бережуться, стережуться, але іноді з ним нічого не роблять. Що ми маємо, якою ми маємо позначити Росію і росіян, якими в наративі, в образі, щоб не вважати їх просто токсичними, а вважати їх ворогами. Тобто не сторонитися їх, а боротися з ними. Як вважаєте? Так, абсолютно. Для цього треба просто формувати питання, що це є загроза. Тобто, і все. І, тобто, ми бачимо там вплив на медіа, інформаційний вплив. Це загроза для нас. Тобто, це загроза для людей. Ми можемо подивитися, як 2014 року буквально ламалася свідомість мешканців Донецька, Луганська під якраз оцим інформаційним впливом Російської Федерації. Тобто, так, ми бачимо, що це просто злам психіки, тобто, нічим якби не кращий за це збройне втручання.
Мілітаризація економіки, політики, тобто там риторики їхні. Ми кажемо, що це несе пряму загрозу і показуємо. Це в гуманітарній сфері, в економічній сфері, тобто це вся Європа вже сьогодні бачить, там енергетична сфера і тому подібне. І тому ми це показуємо, що це загроза для існування нас, держави, це загроза для існування світу, тому ця загроза, на цю загрозу потрібна відповідна реакція. Недостатньо, звичайно, що просто сказати, ну, якийсь там дурний москаль, та? Тобто це такий, це примітивний рівень. Ми повинні виробити механізми, як ми можемо убезпечити себе і світ, щоб ця агресія в будь-якій сфері, економіка, політика, гуманітарна сфера, щоб вона більше стала неприйнятною і неможливою. Я щойно почув два, ну, на мою думку, цінні сенси. Перше, ви сказали про, вибачте, дурного москаля, а чого, вибачте, з іншого боку? А це перший сенс. Другий сенс – це те, що ми повинні убезпечити себе і світ. Чому перший сенс був цінним? Мені здається, що в протидії російському цьому інформаційному, інформаційній навалі, та й реальній навалі теж, ми жартуємо суперово. Українці тролі просто набуван в світі, але чи буде цього достатньо? Чи можемо ми своїм почуттям гумору, іноді чорним, перебити цю інформаційну хвилю? Це перше. Це я до дурних москалів. Чи ми не заграємося в дурних москалів і чи не прогледімо за таким, за такою грою, чи там за такою стратегією серйозних, освічених, професійних ворогів? Ну, розумієте, про що я? Розуміємо, та, і мені здається, що тут треба розділити, скажімо, зони відповідальності. Гумор є українською рисою, і вона нас спасає, і вона дуже часто дозволяє нам вигравати інформаційну боротьбу. Тому що коли ти починаєш щось обсміювати, то, ну, далі вже серйозно про це говорити неможливо. Але те, про що ви говорите, оцінка загрози, це має бути професійною навичкою. Для військових, для розвідки, для людей, які приймають рішення в державі, для суспільно впливових людей. Це має бути реалістична оцінка загрози. Тому що якщо ти маєш реалістичну оцінку загрози, ти з нею що-небудь будеш робити. І мені здається, що просто ці речі треба розділити. І саме тому, ну, наприклад, важливий цивільний контроль над армією. Та, тому що ми бачимо, що росіяни, не маючи такої транспарентності і прозорості того, що відбувається в армії, власне, повірили в, увірували самі в свою непереможну армію і на цьому ж поламалися, тому що вони не знали дійсно, що у них всередині відбувається. Так, це плюс для нас. Да, для нас це плюс. Ну, так, і ми маємо, ми просто маємо зрозуміти. Зеленський сказав, що тому, хто головному там якомусь цьому корупціонеру з російської армії, так, треба, так, там, так, Герой України дати. Але для нас важливо цю транспарентність зберегти для того, щоб ми розуміли, що в нас армія розвивається так, ну, так, як треба. Думаю, що в нас є стратегічна думка, що в нас є там тактичні навики, що в нас впроваджуються ті зміни, які мають впроваджувати, для того, щоб ця армія ставала ще сильнішою. Вам здається, що це буде питання уже в мирний час, після війни, після нашої перемоги, це вже буде питання балансу, тому що брати участь у житті армії після такої війни, уже українці, звичайні, навіть не армійці, так, беруть безпосередньо, не скидаються грішми, вони закуповують там купа волонтерів і так далі. Фактично армія – це і є продовження українського народу, як добра зброя – продовження руки, знаєте, як принцип. Але в мирний час, я думаю, що це буде проблема балансу, тому що наше суспільство активне буде казати державі, так, держава, спокійно, відійди. Значить, ти робиш зайве, ми зараз зробимо, як треба. Держава буде казати: люденьки, це армія, я маю там зберігати контроль. Так, будеш зберігати, але зараз ми це зробимо, а тепер будеш контролювати. Я думаю, що тут буде проблема балансу. Можливо, і взагалі там українська демократія, вона, напевно, трошки анархічна, але саме це якраз і спасає нас в важкі часи. Да? І мені здається, що цей баланс знайти можна. Держава дійсно після війни, напевно, буде преполювати в багатьох сферах, в економічній, в інформаційній, тому що, ну, просто там не вистачатиме грошей, наприклад, да? Або треба буде робити значні інвестиції. Це там
те завдання, яке є для держави. Але в той же час, я думаю, що українці як нація, як економічна модель, вони можуть надати дійсно дуже багато різних мережевих рішень. От, наприклад, зараз ця армія дронів, яку ініціювала держава, це є дуже гарний такий приклад, коли держава ініціює, але включаються майже всі, хто здатний виробляти ці дрони, а для різних типів дронів, для різних типів виробництв, і всі включаються. Форму шили всією Україною. Так, і це, да, і це відбувається дуже швидко, і це відбувається, якщо є координація, це відбувається дуже ефективно. Тому тут дійсно треба шукати баланс, тому що в нас деякі сфери були дуже зарегульовані і дуже залежні від державних рішень. В тому числі там те виробництво, яке пов'язане з війною, з озброєнням, з обладнанням, таке інше. Але чи можна ще до цієї теми про дурних москалів, так? Висміювання і чорний гумор. Дуже важливо нам справді розуміти, що це два не взаємовиключні поняття. Тобто обов'язково має бути ось цей чорний гумор, обов'язково має бути висміювання, тому що росіяни, вони створювали десятиліттями, тобто, близько 15 років, там це тільки державна російська пропаганда вкидала гроші для того, щоб формувати свій імідж. І зараз з допомогою ось в тому числі і от таких шляхів, тобто от таких як чорний гумор, це не лише захист суспільної свідомості, тобто це не лише власний захист. Психологічний, насамперед. Так, це насамперед. Але окрім того, це і злам тієї свідомості і тих наративів, які росіяни встигли сформувати вже на Заході про себе. Абсолютно. Тобто ми він абсолютно блискучий цей і іскристий. Але так, просто так, питання але в тому, ось, що ми не прогледімо. Саме так. А ось в цьому полягає наше друге завдання. Ні в якому разі не можна недооцінювати жодного ворога. Тобто не можна недооцінювати Росію, не можна недооцінювати білоруську армію. Тобто не можна. І це, до речі, завдання військових – готуватися до найгіршого сценарію. І от коли ми в кожного разу ведемо інформаційну боротьбу, ми готуємося до найгіршого сценарію. Виходить трошки краще, так? При кожному плануванні операції готується завжди до найгіршого сценарію, та, що ворог буде чинити найбільший опір. Виходить завжди краще, і це супер. Тобто ці два процеси, вони повинні йти просто паралельно. Друге питання, це до того, що ви ще сказали. Ви сказали, що транслювати світові. Чи маємо ми як сусіди, ми сусіди тієї країни і тієї того, умовно, народу. Ми начебто їх, щось про них знаємо і розуміємо, можливо, навіть те, що не розуміє про них світ. Чи повинні ми ділитися цим знанням, поширювати його в світі? І яким чином? Звичайно, повинні, тому що ми бачимо, наскільки важливою зараз стала коаліція країн, які сформувалися навколо України. Ми не виграли би цю війну, ми б мали би набагато більші втрати, якби нас не підтримували. Та? Ми можемо критикувати за швидкість, за якісь інші речі, але в нас є постачання зброї з усіх дружніх нам країн, в нас є підтримка, в нас є прийняття наших переселенців, біженців. Це все дуже важливо. Інвестиції, підтримка економіки, та? Нам дають гроші для бюджету, тому що в нас би все схлопнулося. І це дуже важливо, і така міжнародна коаліція важлива, тому що ми не зможемо собі дозволити мати за кількістю таку саму армію, як росіяни, да, наприклад, для того, щоб там іти в паритеті. А нам потрібні міжнародні коаліції, вони будуть формуватися під впливом суспільної думки в цих країнах. Давайте зараз подивимось, наскільки важко працювати німецькому уряду, тому що насправді суспільство підтримує нас більше, ніж уряд. І я впевнена, що якби там не було підтримки суспільства, то уряд би, скажімо, взагалі відключився від цієї проблематики. А Німеччина є впливовою в Євросоюзі, і це тягне за собою якісь рішення. І це важливо доносити. Важливо ще й тому, що в кожній європейській країні є п'ята колона, яка сформована росіянами. Не тому, що вони там навіть це формували, хоча там є і така професійна сформована п'ята колона, а тому, що туди виїхали люди, які несуть цей менталітет і ці цінності. Да? І зараз там, наприклад, з мобілізацією їх виїхало ще більше. І ці люди, вони будуть відпрацьовувати внутрішню повістку. І тому нам треба про це говорити. І якщо просто раніше це було складніше, тому що теж треба було доводити якісь речі, які ми відчували, а вони не бачили, то зараз це трошки простіше з точки зору того, що зараз всі ці злочини, вони є дуже явними, дуже видимими. І це треба продовжувати, і треба продовжувати доносити реалістичність загрози Росії майбутнього.
І це теж важливо, тому що зараз все, що є в європейській політиці, таке, знаєте, що все ж таки те, про що, наприклад, говорить Меркель, про те, що в європейську конфігурацію безпеки Росія має бути включена. Можливо, немає. Меркель багато говорить, їй би менше, вона ж на пенсії вже, але вискакує, говорить. Що робить Меркель взагалі? Вона відображає в тому числі думки, які є всередині політикуму, тож на це треба зважати. Дивіться, Україна, треба нам розуміти, що Україна є експертом з питань Росії. Абсолютно. Тобто, ось це в цьому є наша унікальна пропозиція скажіть, для світу. А чому є інші країни, які межують з Росією? Ось, Норвегія? Чому в цьому вся полягає, весь полягає фокус? Тому що жодна інша країна не була під впливом Росії аж так довго, по-перше. Тобто культурні, мовні бар'єри, правда? Культурний бар'єр, мовний бар'єр. Ми розуміємо природу, ми розуміємо спосіб думання росіян. І тому розуміємо, що всі наші сфери там і суспільного життя взагалі були глибоко інтегровані в російську. Тобто це те, що називалося радянська. І саме тому ми можемо розуміти, що вони планують, як вони думають. І саме тому це наша унікальна пропозиція для Заходу, які формували в кожному відділі, якщо ми подивимося на ті всі москові центри think tanks у Вашингтоні, там є в кожному хтось або експерт, або відділ, які займаються питаннями Європейської. Це фактично, зараз я штамп скажу з кіно, да? Щоб впіймати злочинця, треба думати як злочинець. Так. А щоб перемогти росіянина, треба вміти думати як росіянин. Ми вміємо думати як росіяни. Трошки не погоджуюсь. Я трошки не погоджуюсь з тим, що тільки ми можемо це робити. Наприклад, є приклад Фінляндії, яка не є дуже говіркою, не є дуже публічною, але вона дуже добре підготовлена до нападу Росії. Починаючи з того періоду, коли власне вони зазнали анексії частини території Росією, вони готувалися. А якщо ти потрапляв туди в професійне середовище, Міністерство оборони, військові, всі, хто пов'язані з безпековими питаннями, вони чітко розуміли, в них є все. Розуміння того, як буде чинитися спротив. А спеціальна програма, яка говорить про те, що в кожного фіна має бути 72-годинний запас води, наприклад. І це речі, які вони тихенько, тихою сапою, скажімо так, виношували. І їхня армія абсолютно чітко аналізувала, що відбувається в Росії з точки зору мілітаризації, трансформації їхньої армії, і готувалася до того типу війни, який може нав'язати їм Росія. І, до речі, якщо ви зараз спитаєте європейських військових, яку із армій європейських вони вважають одну з найбільш потужних, всі вам скажуть Фінляндія. Тому що люди раціонально готувалися до цієї ситуації. Вони були підготовлені. Так, з точки зору голосу, ще є, в нас є Польща і Балтійці, які чітко знають, що буде відбуватися, якщо Росія, скажімо, там дійде до їхніх кордонів. І тому такі голоси є, нам треба з ними об'єднуватися. І там в НАТО навіть кажуть, що нам треба було слухати балтійців, нам треба було слухати литовців, які нам постійно казали, що війна буде, і війна буде там в дуже досяжному. Тому нам треба підсилювати. Що ми ще можемо дати? Ми можемо дати саму кращу армію у світі, насправді. Да? Ми не можемо сперечатися, напевно, з американцями, але там в топ-3 ми точно війдемо, тому що жодна з країн не мала такого досвіду практичної війни на власній території з такою кількістю конвенційної зброї. Жодна з країн сучасних, вона цього не мала. І тому у нас, по-перше, буде велика кількість людей, які пройшли через це, які вміють воювати. По-друге, ми пройшли через сучасну війну, не дивлячись на те, що вона така дивна сучасна війна. Да? А по-третє, це дійсно розуміння того, що працює, а що не працює в якихось ситуаціях. Тут треба тільки сказати, що є питання тактичні, тобто це війна. Війна закінчиться. Тобто вона закінчиться поразкою Росії, це очевидно. Звісно, що фіни готувалися, американці готувалися ще краще. Тобто тут з цим зрозуміло. Але питання в тому,
коли ми кажемо, як нам зрозуміти природу саме от цього суспільного організму, який має свою державу, Російська Федерація. І коли ми це зрозуміємо, тоді вже, бо війна це є наслідком. Наслідком тих процесів суспільних, які відбувалися, тобто це є політика. І для того, щоб їх було розуміти, потрібно спочатку думати, так як росіяни. Бажано. І мати ту саму базу, тобто історичну, ідеологічну і тому подібне, Тобто, і для нас це є унікальний приклад, коли я з 14-го року, в мене знайомі там етнічні росіяни, які народилися в Росії, виросли в Росії, очевидно, там оселилися, дружилися. І вони кажуть, я може не буду розмовляти українською, бо як тут цю українську вивчиш, хто його знає, в Харкові ніколи не розмовляв. Але свого сина я віддам в українську цю, каже, я знаю, що це таке, каже, я знаю, як воювати з ними. Знаю, як це буде. І він говорить не лише про війну, він говорить про подальше, він говорить про життя. Про життя, як має будуватися життя в Україні, там на відміну від російського. І, до речі, він українську вивчив. Всі вже майже вивчили. Всі вже майже вивчили. Я думаю, що далі в світі буде лише українська. Всі блогери, це мій особистий досвід. Всі блогери, оці лінгвістичні, котрі там вчать мову на парі, об заклад б'ються, так наспор, що називається. Почали записувати про українську мову. Як вивчити українську, як я вчив українську і порівняно з російською колись вчив, там і так далі. Всі. До речі, це гарний аспект, тому що ви сказали, що в усіх синктенках є вивчення Росії. Да? І на це треба звернути увагу. Це є також російський вплив. Тому що більша частина синктенків не спрогнозувала того, що відбудеться, не дивлячись на те, що вони десятиліттями вивчали, досліджували Росію. Не спрогнозували більша частина політиків, яким вони давали поради, да? Про те, що так ситуація буде розвиватися саме. А от вивчення України – це питання. Зараз є дуже гарний курс Тімоті Снайдера в Єлі «Історія України». Він вперше говорить, що це єдиний курс в американських університетах вивчення історії України. В нас іде війна, ми нічого не знаємо про Україну і про те, що там відбувається. І це є такий прецедент, і над цим треба замислюватися, треба більше нашої... Зараз є дуже сприятливий час для впливу нашого культурного, для вивчення мови, тому що мова стає популярною, культура стає популярною. Ми можемо дуже швидко показати українську культуру, показати українську традицію і історію, в тому числі, і чому Росія саме така, яка вона є, через українську призму всьому світу. І цим треба займатися. Скажіть, будь ласка, в мене останнє питання на сьогоднішню програму, і воно дещо провокативне. Чи не може настати той момент, коли ми настільки просякнемо цим образом ворога, а його експортом в світ, абсолютно раціональним, тому що це треба розповідати світу, чи не дійдемо ми до озвіріння самі? Чи не повторимо ми, іншими словами, долю Росії, котра звіріла, значить, з приводу німецької, там, фашистської Німеччини, і звіріла, як собака себе за хвіст ловила, і побігла, значить, на нас. Чи не загрожує нам таке? І що робити, якщо загрожує? Що робити, щоб цього не було? Точно не загрожує, тому що ми знаходимося в парадигмі саме західної думки, західної цивілізації. І якщо рішення, наприклад, про процес денацифікації Німеччини, він був ухвалений в першу чергу західною коаліцією, а вже в другу чергу там говорили, бо очевидно, що в травмованому поколінню чи конкретному німцю не можна розказати тебе, що це було погано, це було людська природа облаштована так, що якщо я 10 років жив ось так, то на 11-й рік, навіть якщо ви мені скажете, що там було щось неправильно, я буду захищати це, тому що це виходить мої 10 років життя. Я був дурним. Так. Так, треба допомогти тобі визнати, що ти був не 10 років дурним, а 25 чи 30 років дурним. І це справа того, хто буде допомагати. Тому справа денацифікації Росії – це є справа всієї західної коаліції. І в тому числі оця вся політика і вироблення методик – це буде спільна справа. Тобто це не накручування України або будь-кого, тобто це зовсім тоді не політика. Але от реалізовуючи цю політику і несучи відповідальність, в тому числі за ті народи, які от сьогодні, там, сподіваюся, тимчасово перебувають в складі Російської Федерації, і треба реалізовувати цю політику. І у нас, і у світу немає іншого виходу, як нести за це відповідальність, реалізовувати і от робити цілий континент кращим.
Мені здається, що має бути два аспекти, і вони зараз складаються. По-перше, так, світ змінився, і конфігурація безпекова, вона змінюється, да? Воно буде по-іншому. І те, про що я казала перед цим, що багато політиків знаходились в такому, знаєте, своєму власному якомусь сприйнятті Росії і всього взагалі, що відбувається. А по-перше, треба визнати якісь речі і проговорити їх. Та? І от чому так важливо, наприклад, визнання Росії державою терористом? Ну, по-перше, тому що це накладає дуже значні юридичні обмеження, наприклад, на торгівлю з Росією. А по-друге, це сприйняття, яке чітко говорить про те, які дії провадить держава. Да? І цю правду треба казати, і вона зараз викликає у дуже багатьох там європейських політиків поки що перестороги, тому що європейське суспільство за цією відсутності війни звикло до, ну, скажімо, таких дуже м'яких формулювань. Ну, наприклад, як приклад, там, наступальна або ненаступальна зброя. Так, тобто конфлікт це, в да, Україні. Да, тобто, пише, ну, зброя є зброя. Ти її можеш використовувати під час наступу, під час так, відступу. І тому це просто формулювання, які були для того, щоб пом'якшити. Кінетичні дії. Да, чи, да. Якось так, для того, щоб пом'якшити. Від цих формулювань треба відходити. Речі треба називати багато своїми речей своїми іменами. І мені здається, що саме Україна може зробити цей вплив, коли ти починаєш говорити про те, що війна є війна, вбивці є вбивці, і це треба визнавати. Це перше. Друге, я насправді думаю, що в будь-якій ситуації є гарні моменти. Гарним моментом в цій ситуації в Україні стало те, що дуже багато людей виїхали за кордон. І в першу чергу діти. І ці діти мають зараз можливість... Можна я потисну вам руку? Я вважаю так само. Це дуже прогресивне. Вони мають можливість побачити іншу систему освіти. Вони мають можливість зрозуміти, що світ великий. Так, що ти життя може обирати, бути іншим. Да, що ти можеш обирати, де ти живеш, як ти живеш. Що ти можеш обирати між різними. Деякі багато говорять про те, що вони зрозуміли краще, що є хорошого в Україні, дивлячись звідти, не маючи якихось речей. Але вибудувати в дітях і в дорослих критичне мислення – це є єдиний запобіжник проти того, щоб потім будь-яка пропаганда, будь-яка держава все ж таки схильна до пропаганди, і запобіжником є саме, скажімо так, етичні устої, які задекларовані, і критичне мислення, яке дозволяє. Ну і, власне, я думаю, що от такий поштовх з іншою освітою, він в тому числі дасть можливість почати розвивати це критичне мислення і в дітях, і в дорослих, і в багатьох людях. Я думаю, що це запорука того, що нами буде не так легко маніпулювати. Панове, розмова була трошки, можливо, і сумбурною, через мене, звісно, але мені дуже сподобалося. Ми поговорили з вами про те, що образ ворога насправді потрібен для того, щоб цього ворога розуміти, для того, щоб з ним вдало воювати і для того, щоб транслювати його світу і наступним поколінням. Заради того, щоб українська історія більше ніколи не була викривлена, щоб світ розумів, що агресор є агресором, а вбивці є вбивцями, і для того, щоб наші діти ніколи не забували, хто в нас через кордон, які сусіди і чого від них можна очікувати, на жаль. Я нагадаю, що сьогоднішні наші співрозмовники – це насамперед Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій, і Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ми ще з вами поговоримо. На все добре.